Вітаю! В ефірі новини АТН у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Зґвалтування школярки у Харкові. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у скоєнні злочину. Ми плануємо, що до 16 числа всі підприємства Харківської області, які працюють у сфері теплоснабження, отримують образцы договоров с НАК «Нафтогазом», и на следующей неделе уже у нас начинается активная работа по подписанию договоров. В очікуванні зими чиновники міста та області відзвітували про готовність Харківщини до нового опалювального сезону. Рекомендовано доопрацювати питання земельних відносин із містом Харковом, тому що там попадає ділянка справа, досить значна, яка є у власності міста Харкова. Але попереднє прийнято два варіанти. Відновлення моста, що обвалився на Кільцевій та декількох проблемних доріг області. Шляховики розповіли про ремонти, які мають закінчити до зими. Тепер детальніше. Зґвалтування школярки у Харкові. Підозрюваному у скоєнні злочину обрали запобіжний захід. Близько 4-ї години дня чоловіка доправили до Орджонікідзевського районного суду Харкова. Це безробітний харків'янин, йому 34 роки. Спілкуватися з журналістами він та його адвокатка відмовилися. Ось так чоловіка заводять до зали суду. На питання журналістів, чи пам'ятає він, що сталося, не відповідає. Сидить на лаві підсудних, опустивши голову. Спілкуватись відмовляється. До суду прийшов його брат, однак із ним чоловік заговорити не схотів. На початку засідання суддя Олена Бугера звертається до сторін процесу. Пропонує слухати справу в закритому режимі, без преси та сторонніх людей. Це тому, що будуть оголошені персональні дані зґвалтованої дитини та обставини злочину. Прокурор, адвокатка та підозрюваний погоджуються. Більше ніж за годину суддя оголошує рішення. На час досудового слідства підозрюваний буде під вартою. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі «Харківський слідчий ізолятор» терміном 60 днів до 10.11.19 року без визначення розміру застави. Все сталося у середу в день тут, в одному з мікрорайонів на околиці Харкова. 12-річна дівчинка поверталась зі школи, коли на неї напали, вдарили по обличчю та зґвалтували. За кілька годин скривавлена, побита та налякана дитина повернулась додому. Зараз дівчинка в лікарні, з нею працюють психологи. Підозрюваного у зґвалтуванні затримали наступного тижня. За версією слідства, це 34-річний безробітний харків'янин. У нього вилучили телефон, де зафільмоване зґвалтування дитини. У поліції говорить, на момент скоєння злочину він був на підпитку. Цю справу поліція розслідує за статтею «Зґвалтування неповнолітньої» – це до 15 років колонії. Після оголошення рішення судді захисниця від коментарів відмовляється. Лишень говорить, її клієнт не пам'ятає, що сталося. Це справа закрита відносно малолітньої. Я ніяких вам доводів не буду висловлювати. Прокуратура таким рішенням залишилась цілком задоволена. У своєму клопотанні прокурор прописував два ризики, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Це можливість переховуватися від слідства та можливість впливати на малолітню потерпілу або свідків у цьому кримінальному провадженні. Звісно, ми вважаємо це рішення суду про обрання запобіжного заходу законним, справедливим, оскільки скоєно тяжкий злочин. Щоб подати апеляцію, підозрюваний та його захисниця мають тиждень. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевідення «Новості». В очікуванні зими про підготовку до опалювального сезону відзвітували обласні та міські посадовці. Запевняють, усе йде за планом. Чи варто хвилюватися харків'янам щодо можливих аварій, розбиралася Аліна Тюхай. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури ХОДА Сергія Магдисюка, опалювальний сезон область планує почати без запізнень. Адже є певні побоювання щодо того, що похолодання цьогоріч може початися раніше, ніж зазвичай. Принаймні, такі прогнози роблять синоптики. На 100% у нас підготовлені всі навчальні заклади і дошкільні заклади. Тобто це 747 єдиниць шкіл і 746 садиків. Немножко
отстают, но тем не менее они будут в сроках, потому что все-таки всем поставлен срок, это 1 октября. Это объекты охраны здоровья. У них на сегодняшний день уровень подготовки составляет 80%. Сергій Магдисюк запевняє, вже підготовлено 86% житлових багатоквартирних будинків в області, 92% установ і практично 84% котелень. Деньги были в этом году на эти все мероприятия по подготовке именно жилого фонда запланированы мало. Это практически 221 миллион гривен. На сегодняшний день уже местные громады отчитались о том, что выкарастано 180 практически миллионов гривен. Мы планируем, что до 16 числа все предприятия Харьковской области, которые работают в сфере теплоснабжения, получат образцы договоров с НАК «Нафтогазом», и на следующей неделе уже у нас начинается активная работа по подписанию договоров. Натомість у мерії звітують, системи центрального опалення житлового фонду Харкова до зими підготовлені практично на 100%. І на даний момент триває активна реконструкція центральних тепломагістралей. Втім, харків'яни кажуть, ці звіти зазвичай ґрунтуються невідомо на чому. Адже з власного досвіду знають, що жодного року настання зими не обходиться без проблем. Чи то з опаленням, чи то з водопостачанням. Навіть зараз гаряча вода досі є не у всіх помешканнях міста. Наприклад, жителям багатоповерхівок в районі перетину проспекту Героїв Сталінграду та вулиці Морозова довелося сидіти без неї усе літо. А включили її лише 11 вересня, після того, як люди вийшли на акцію протесту та попередили про перекриття дороги. Тож, кажуть харків'яни, на оперативність чиновників дуже не розраховують. Надежди. Ну, в нашому районі проводились як ремонтні роботи. Поэтому, я думаю, дело движется, и люди, ну, рабочие готовятся. Ну, у нас Клочковская 193 включали позже всех. Это я точно помню. Как бы трубы изношены, и могут быть проблемы, потому что при запуске системы в полную мощность подается давление, которое как раз и показывает неисправность. С учетом того, что у нас никто не пытается сделать что-либо до отопительного сезона, да, мы вполне можемо мати проблеми. Ну, а вірити, да, що дадуть вовремя, я вірю. Зараз же вказано на офіційному сайті, мерія працює над тим, щоб отримати газ для ТЕЦ-5, яка забезпечує теплоносієм жителів Шевченківського та Київського районів міста. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Рух на мосту, що обвалився наприкінці серпня, мають поновити ще до настання холодів. Таке завдання перед харківськими шляховиками поставив керівник «Укравтодору». Крім того, цього тижня фахівці вирішували, яким чином приводитимуть до ладу проблемний шляхопровід, робитимуть капітальний ремонт або реконструкцію. Міст на Окружній, що обвалився наприкінці літа, в середу оглянув керівник «Укравтодору» і поставив службі автомобільних доріг завдання відновити рух транспорту до кінця цього року. За словами Сергія Пляки, це дуже стислі терміни, втім дорожники планують вкластися у строки і завершити роботи на мосту до настання холодів. Крім того, на технічній раді, що відбулася у Києві на цьому тижні, був затверджений план першочергових робіт і вирішувалося питання щодо того, що буде проводитися в подальшому – капітальний ремонт або реконструкція мосту. По першому питанню всі наші пропозиції прийняті і затверджені технічною радою. По другому питанню Державним агентством автомобільних доріг рекомендовано доопрацювати питання земельних відносин із містом Харковом, тому що там попадає ділянка справа, досить значна, яка є у власності міста Харкова. Але попереднє прийнято два варіанти. Хоч поки що розглядається два варіанти, все ж, за словами Пляки, рекомендуватися буде капітальний ремонт мосту, бо як мінімум реконструкція шляхопроводу обійдеться у 3 рази дорожче. Крім того, за словами дорожників, на стадії завершення будівництва об'їзної дороги навколо міста Лозова. Зараз дорожники виконують роботи з нанесення розмітки та встановлення знаків. За словами заступника директора державного підприємства «Дороги Харківщини» Сергія Литвинця, вже наступного тижня дорогу планують урочисто відкрити саме до Дня міста. А загалом заплановані роботи на місцевих автошляхах області, за словами Литвинця, завершені майже на 95%. У нас залишилось 6 об'єктів, це поточного середнього ремонту. На сьогоднішній день, з яких виконуються на 2 дорогах ремонти злаштування нижнього шару асфальтобетону. Це автомобільна дорога Нового Водолага Медведівка-Соснівка в Водолазькому районі та автомобільна дорога місцевого значення Старосалтів-Гонтарівка.
це дорога в Вовчанському районі. Дорожники теж відзвітували щодо робіт на штучних спорудах. Так, за словами Сергія Пляки, вже на стадії завершення роботи на 4 шляхопроводах на дорозі Мерефа-Лозова-Павлоград. Це містки у Таранівці, Катеринівці, Лозовій та Новоіванівці. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевідіння новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Викривач стає стороною кримінального процесу і він наділений певними повноваженнями. Сам він може отримувати інформацію, яка стосується його заяви, і крім того, він також може отримувати грошову винагороду. В Україні офіційно з'являться викривачі корупції. Вони надаватимуть дані про незаконні дії чиновників, правоохоронців та суддів. Там працює 14 одиниць спецтехніки, пожежної техніки, і 3 одиниці інженерної техніки, яка забезпечує прохід цих спецмашин до осередку загорання. Горіння торфовищ у Чугуївському районі. Надзвичайники та військові продовжують боротися із масштабною пожежею. Декілька навчальних закладів закрили через високу задимленість у населених пунктах. Осінь, буває зерно, от є щупле, от в этом году дождів практично не було, і зерно щупле. Тобто треба комбайн настроїти так, щоб все зерно постаратися зібрати. Втратили частину врожаю через спеку. Аграрії Балаклійського району озвучили нові дані по збиранню соняшника, пшениці та гороху. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. В Україні офіційно з'являться викривачі корупції. Вони надаватимуть обґрунтовані повідомлення про корупційні дії чиновників, правоохоронців або суддів. Зможуть не лише претендувати на захист, а й на матеріальну винагороду. Таке рішення парламент прийняв у першому читанні. Статус викривача можна було отримати і раніше, але жодного захисту держава не надавала. Другий рік поспіль Елгуджа Десіамідзе через суд намагається повернутися на свою посаду у Харківську медичну академію після дипломної освіти. Він був звільнений через кілька тижнів після того, як звернувся до правоохоронних органів із заявою про те, що в академії квітне кумівство, а у питаннях оренди майна та гуртожитків чимало сумнівних договорів. МОЗ провело перевірку, і всі родственники його були уволені, і він в кінці декабря 2018 року отримав виговор за нарушення закону України про запобігання корупції. Паралельно з цим я обращався на багато нарушення не тільки трудового, а й фінансового законодавства в МАПО, правоохоронні органи, обращався, було відкрите уголовне діло, обращався в Держаудитслужбу, яка провела дуже тщательну перевірку, фінансові нарушення більше 5 мільйонів гривень. Тобто моя робота як викривача на сьогоднішній день має определенний результат, але є негативна составляюча того, що я на сьогоднішній день являюсь безробітним. НАЗК надало Елгуджі статус викривача корупції. Однак у суді це чоловіку не допомогло. Керівник ХМАПу Олександр Хвисюк, якого, власне, звинуватили у корупції, запевняє, працівника звільнив не через помсту, а тому, що посаду скорочено. Пусть розслідують. Чого розслідування? А ви вважаєте, це зв'язано чи ні, його звільнення? Ні. Наразі цей конфлікт вирішується вже у апеляційному суді. На заваді стоїть недосконалість законодавства, розповідає адвокат та антикорупціонер Володимир Рисенко. Довести, що працівника ХМАПО звільнили через його громадську позицію, вкрай складно. Ну, к сожалению, наше законодательство так устроено, що то, що послідувало після того, через кілька днів, доказати, що воно послідувало слідстві, це достатньо складно. І доказательств в даному випадку судді було трудно знайти. Однак сьогодні у першому читанні парламентом був ухвалений новий законопроект. Документом пропонується внести зміни до закону про запобігання корупції.
Мета законопроекту – захистити викривачів корупції, визначити їхній правовий статус, гарантії захисту, окреслити умови розкриття інформації тощо. Новий закон говорить і про те, що викривачі корупції повинні бути звільнені від юридичної відповідальності за розкриття інформації, а їхні трудові права захищатиме держава. Пропонується, що за аргументовані повідомлення викривачі корупції отримуватимуть навіть гонорар за рахунок повернутих до бюджету коштів, говорить співавтор законопроекту і координатор платформи антикорупційних розслідувань Wiki Investation Роман Жовнір. Викривач стає стороною кримінального процесу і він наділений певними повноваженнями. Сам він може отримувати інформацію, яка стосується його заяви, і крім того, він також може отримувати грошову винагороду за повідомлення та доведення певного правопорушення, певного злочину корупційного. І ця винагорода є також одним з елементів його заохочення. Подібні системи заохочення, підкреслює експерт, добре зарекомендували себе у Штатах та в Європі, дозволивши повернути мільйони до бюджетів. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості». Пожежу на військовому полігоні локалізували. Проте на яких територіях вже вдалося загасити вогонь, оцінити важко через сильне задимлення. Про це говорять у регіональному представництві Міністерства оборони. Пожежу намагаються загасити і на землі, і з повітря. Заняття у декількох навчальних закладах Чугуївського району тимчасово призупинили. Детальніше розповість Христина Асика. 70 чоловік особового складу Міноборони та підрозділів ДСНС продовжують гасити пожежу на військовому полігоні поблизу Клугіно-Башкирівки. На сьогодні, за даними Міністерства оборони, спостерігається тенденція зниження займань. Пожежа локалізована, більше того, відкритих ділянок вогню немає. Окрім цього, вогнеборцям вдалося загасити близько 30% тліючого торфовища. Спочатку залучалася техніка пожежних розрахунків військових частин, які знаходяться поруч, ну там Чугуївського гарнізону. От згодом, коли її почало не вистачати, були задіяні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Зрештою, зараз, як я вже казав, там працює 14 одиниць спецтехніки, пожежної техніки, і 3 одиниці інженерної техніки, яка забезпечує прохід цих спецмашин до осередку загорання. Втім, за словами Віталія Саранцева, через сильне задимлення усі масштаби загоряння оцінити все ж проблематично. Також остаточно загасити торфовище не дає змоги спекотна та вітряна погода. За цей тиждень до гасіння пожеж долучили пожежний танк, шляхопрокладач, машину розгородження та пожежний вертоліт. Ну, відразу скажу, що не дивлячись на те, що вже зроблено достатньо великий обсяг робіт і докладено дуже багато зусиль і військовослужбовцями, і представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, дуже складно робити якісь прогнози, оскільки погода стоїть достатньо спекотна, і гасіння торфовища це досить складна процедура. Незважаючи на локалізацію загоряння, через їдкий дим в повітрі відсьогодні не пішли до школи учні Клугіно-Башкирівської школи та декількох дитячих садочків. Початок навчального процесу в школах Малинівки змістили на 10-ту годину. Окрім цього, через задимлення від горіння торф'яників мешканцям цих населених пунктів місцева влада радить від сьогодні і до понеділка включно обмежити перебування на відкритому повітрі та утриматися від масових заходів. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості». Аграрії Балаклійського району зібрали близько 20 центнерів соняшника. Цифри могли бути більшими, кажуть вони, якби не спекотна погода та відсутність рясних опадів влітку. Навіть думають оснастити поля системами поливу, аби не залишитися без врожаю наступного року. Із аграріями спілкувалася Олександра Адамчук. У Харківській області зміна клімату, жаліються аграрії. Вже 3 роки поспіль, у серпні посуха. Через це недобір врожаю, каже головний агроном аграрно-підприємницького комплексу «Донець». Влажності в почві на 1,5 метра нет. Наверное, це найекстремальний год, тому що місяць вже нету, навіть чуть більше, ніж місяць нету дождя. Поэтому, не знаю, сеем и надеемся на то, что дождь пойдет. Пойдет сильный дождь, мы получим. Сеем не глубоко, на 3-4 сантиметра. Будем надеяться на дождь.
Опрацьовано вже більше половини насаджень – нут, горох, пшениця, соняшник. Останню йтиме кукурудза, розповідають фахівці. Кажуть, коли навесні засаджувати поля, погода сприяла. А от на завершальній стадії дозрівання – дефіцит вологи. Так, навіть озима пшениця може дати поганий врожай. Ми дуже бережно відносимося до землі. Ну, это нам, ну, если не будет дождя и будут вот такие высокие температуры, это сводит усилия, так бы сказать, на нет. Уже в том году мы начали, привлекли там несколько компаний. Они нам просчитали, у нас есть возможность из-за географического положения внедрить полив. Під час сезону збору все налаштовано на більшу продуктивність. Обід робітникам привозять просто у поле. Збір проводять на сучасних машинах, оснащених комп'ютерами. Водії комбайнів та тракторів проходили трьохмісячне навчання, аби ними керувати. Буває зерно, от є щупле. От в этом году дождів практично не було. І зерно щупле. Тобто треба комбайн настроїти так, щоб все зерно постаратися собрати. Тобто, якщо ти зараз от зробиш великі настройки, наприклад, щупле зерно буде улітати. Після забору невелика частина врожаю йде до лабораторії, аби там його перевірили за усіма показниками. Лабораторія займається проведенням аналізів пшениці, гороха, нута. Определяємо влажність, сорт, пшениця, білок, клейковину. В этом году по показателям он идет на третий класс подсолнечник. Ну, немножко из-за погодных условий присушен, а так, в принципе, нормальный. Після усіх перевірок те, що зібрали, зберігають у елеваторах. Одна частина йде на продаж, а інша залишається на зберіганні для наступного року в якості насіння. Олександра Адамчук, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. Спека відступає. За прогнозами синоптиків, у суботу, 14 вересня, Україну перетинатиме холодний атмосферний фронт і температура суттєво знизиться. Тепла погода без опадів, вихідними втримається лише на півдні та сході. У решті регіонів очікуються дощі, а вітер стане поривчастим – до 18 метрів на секунду. Прохолодніше у суботу стане і на Харківщині – вдень до 24 градусів вище нуля, у другій половині дня навіть може піти невеликий дощ. У неділю стовпчики термометрів знову поповзуть вниз. Денна температура впаде до 21 градуса зі знаком «плюс», а нічна – до плюс 11. На початку робочого тижня стане трохи тепліше, але літня суха погода затримається ненадовго. Починаючи з 18 вересня, у Харкові вітряно, хмарно та можливі зливи. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.